Ми вас вітаємо на нашому каналі. Сьогодні ми хотіли би з вами поговорити про таку тему, як свідомість душі. Що це таке, яку вона роль відіграє у Всесвіті і на Землі. Тоді ж розпочинаємо. Коли людина приходить на Землю, то її душа вже має свій рівень свідомості. Так не буває, що душа приходить зовсім несвідомо, тому що у Всесвіті всі душі вже створені і мають свідомість. Так, вона в них дуже низька, бо їх задача цю свідомість розвивати та робити так, щоб при життях якнайбільше душі змогли накопити сили та енергію, а це тільки можливо через підняття свідомості душі. Ви запитаєте, так що ж це означає свідомість душі? Всі кажуть про неї, і ніхто не дає чіткої відповіді в цьому питанні. І що таке є свідомість? А ми вам зараз пояснимо. Діло в тому, що свідомість душі дуже сильно багатогранна. Вона не може вмістити тільки щось одне. Тобто усі думають, що свідомість – це як м'яч, в якому все знаходиться, і коли потрібно, то щось звідти достається. Але це не так. Свідомість душі розташована по рівням, як сходи, до яких ви звикли. І чим ви вище піднімаєтесь по них, тим ви стаєте вище від рівня землі. Так і зі свідомістю. Чим ви її більше розвиваєте, тим вона у вас більш свідома. Деякі люди взагалі не розуміють, про що в відео буде йти розмова, і не захотять його дивитися. Але не поспішайте вимикати, бо далі буде інформація, яка вам буде зрозуміла, тому що ми завжди говоримо простими речами, щоб все, що треба передати нам від Бога, ви почули саме так, як вам зрозуміло. Так ось, якщо з свідомістю деякі люди не знайомі, то ми розповімо вам вже доволі конкретно, що таке свідомість. Людська свідомість – це сукупність всіх знань, навичок, дій, поведінки, думок, мрій, а також варіація цих чинників. Тобто, як людина міркує, думає, що робить, про що мріє, як себе поводить, це все і є складовими людської свідомості. Бо зараз ми пояснюємо саме людську свідомість, бо до інших свідомостей, які існують у Всесвіті, людській свідомості дуже далеко. Ми вже казали, що люди – це сама низька цивілізація по своїм вібраціям, тому і свідомість душі також на землі низька. Деякі люди будуть казати, що неправда, що ми дуже свідомі і живемо правильно. Тоді до вас зустрічне питання. Якщо ви живете правильно, тоді ви повинні чути свою душу та серце, і що вони вам кажуть. Бо це відбувається автоматично. Коли людина очищується від зовнішнього світу, то одразу починає чути і душу, і серце. Але ж у вас не так відбувається, правда? Тому треба, щоб свідомість піднялася до рівня, коли людина буде чути свою душу та серце. І для цього треба дуже багато сил та енергії, а де їх брати? Ніхто з людей досі не знає, тому що сила та енергія береться з того, чи виконує душа свої задачі на землі, чи ні. Ви можете дуже сильно почати сперечатися, що ніхто на землі не знає своїх задач. Так, з цим ми, звісно, згодні, бо це є для людства закрита інформація. Нею володіє тільки Бог, і тільки Він може дати дозвіл душі та серцю відкривати ці задачі людині чи ні. Тому що на землі йде перший етап очищення, і душі повинні самі до цього доходити. Але вже стільки віків існування людства вони так і не зрозуміли,
навіщо вони сюди приходять і що їм тут треба робити. Всесвіт переповнений душами, які просто висять без життя, бо в них немає сил і енергії, вони не можуть ні прийти на землю, ні піднятися вище і піти очищуватися по цивілізації. Тому люди і не можуть виконати, на перший погляд, дуже прості речі, виконати те, з чим ти прийшов сюди. Тобто це як у грі. У тебе є завдання, і ти повинен його виконати, щоб отримати чи то бали для переходу на інший рівень, чи то одержати перемогу у цій грі. Так відбувається і у Всесвіті, що треба проходити рівні свідомості, щоб очищуватися та наближатися до Бога. Ви ніяк не зможете наблизитися до Бога, якщо у вас свідомість людини, бо це неможливо. Всі ті, хто каже, що бачить Бога, з ним розмовляв, його відчував і таке інше, це все маячня. Бо Бог недосяжний, він має таку свідомість, якої немає у всьому Всесвіті, бо він нескінченність. І як можна дотягнутися до нескінченності? Деякі будуть говорити, що мені допоміг Бог, я це знаю точно. Так, допоміг, але він вам напряму не може допомогти, бо ви згорите в прямому сенсі цього слова. Він на допомогу посилає вищі сили, ангелів, іноді дуже рідко архангелів, щоб вони вам допомогли. Бо він вас чує, бо Бог є все і він всюди сущий. Тому, звісно, що ви молитесь Богу, щось у нього просите, про щось розказуєте, навіть як пройшов ваш день. І це дуже прекрасно, бо ви тим самим теж піднімаєте свою свідомість. Значить, ви знаєте, що у Всесвіті ще є хтось, хто там живе та перебуває, і ви відчуваєте, що ви не самі. Бо воно так і є. У Всесвіті багато форм буття, і вони всі підпорядковані тільки одному. Це Бог, Абсолют, Творець, Аллах, Будда, Крішна, чи як ви там ще називаєте Бога. Це все Він, бо Він єдиний. Він не підлягає ні під які релігії, філософії, течії і таке інше. Ніхто за все життя ніколи не задавався питанням, а що таке слово Бог, це щось повинно означати, правда? Але ні одна пробуджена чи просвітлена душа, як вони себе називають, не знають, як розшифровується слово Бог. І що це слово в собі приховує від людства. А відповідь дуже проста і геніальна, бо тільки Бог геніален у всьому. І ви ж, звісно, хочете почути, що означає слово Бог. Так, ми вам відповімо, бо у Бога немає секретів, готові почути? Так ось, Бог це означає божественна опора господства. Ви запитаєте, що таке господство. Господство – це все суще у Всесвіті. Тобто Бог підтримує всіх, кого створив і створює. Тому зараз почнуть багато людей задавати питання. Так, а як так вийшло, що ніхто не зміг до цього додуматися? А ми вам тоді задамо зустрічне питання. А кого це цікавило? Релігія сказала, що Бог має вигляд старого дідуся, якого малюють на деяких іконах, і то не скрізь є такі зображення. І люди в своїй уяві його уявляють саме так. А те, що це найвища свідомість у Всесвіті, нікому навіть і в голову не прийшло. Як може така свідомість бути в обличчі людини? Звісно, що Бог може бути в тілах, але це вже його воля, до якої люди не мають ніякого відношення, і вони не можуть думати, що Бог має людське тіло. Це зовсім не так. І ті тіла, в яких він приходить, можуть бути різні.
бо в нього така свідомість, що він може бути як в дуже низькій вібрації, так і в дуже високій, в залежності від того, що йому треба в цей час зробити і де бути. Тому інформація про Бога у людства зовсім мало, що вони тільки можуть брати за основу релігію та свідчення тих просвітлених та пробуджених душ про нього. Але, як виявляється, це все нічого спільного з ототожненням Бога немає. У цьому питанні ми з вами розібралися. А зараз перейдемо до свідомості людини. Зараз вам вже більш-менш стає зрозуміло, що таке свідомість і як вона залежить від життя на землі, бо це і є перший рівень свідомості буття. Тому виходить так, що людина проживає своє життя, не замислюючись, для чого вона сюди прийшла, що потрібно робити, як жити, щоб накопити собі за життя сили і енергію для того, щоб перейти на другий рівень очищення і піднімання до Бога. Ви спитаєте, так де ж ці сили та енергію брати? Як її накопичувати і що потрібно робити? А відповідь дуже проста. З одного боку, а з іншого нездійсненна. Бо сила і енергія приходить тільки тоді, коли людина живе в тандемі зі своєю душею та серцем і виконує те, що говорить її душа та серце, бо вони кажуть, з чим людині треба працювати, що робити для того, щоб очиститися. Але виходить так, що люди не чують ні душу, ні серце, і собі енергію і сили не збирають, а навпаки, розбазарюють ту, що мають. Дуже маленька кількість людей на планеті Земля виконує маленьку частинку своїх задач душі. І це вже душі, які приходять не в перший і не в п'ятий раз на землю. Вони вже розуміють, що в цьому всьому щось не так. Чому вони знову прийшли по колесу сансари, як то кажуть, на землі. Тобто перевтілилися. А все тому, що не виконали попередні задачі своєї душі та серця. Зараз про ці задачі душі дуже багато йде інформації звідусіль. Нумерологія, астрологія, ворожіння, яснобачення, екстрасенсорика, езотерика та багато іншого. Але ніхто не каже, що треба накопичувати силу та енергію, тим самим піднімати свій рівень свідомості душі на землі. Всі думають, що це щось таке неймовірне і непідвладне кожній людині. І тільки ті, хто займаються духовним розвитком, навчаються, мають якусь спеціальну інформацію про духовні практики, можуть бути свідомими та підніматися до Бога, але це не так. Бог дав кожному, хто прийшов на землю, таку можливість, щоб він при житті розвивався, очищувався, виконував свої задачі душі, чув своє серце, накопичував собі сили і енергію, щоб перейти в інші простори для подальшого очищення і наближення до Бога. Бо Бог працює тільки з тими душами, які є повністю очищені, тобто кристально чисті душі, а їх у Всесвіті зовсім мало, їх можна перелічити на пальцях рук. Ви скажете, якщо Бог такий недосяжний, то ми не зможемо ніяк до нього дійти, не зможемо підняти свій рівень свідомості, не зможемо взнати свої задачі душі, не зможемо накопити собі сили і енергію. Тоді ми можемо залишитися у такому просторі, де ми були спочатку, звідки прийшли і не будемо нічого робити. Так тільки можна думати людині, поки вона на землі. Тому що як тільки душа виходить з людського втілення, тобто тіла, то картина кардинально міняється.
І душа вже не така небоязка, як вона думала, перебуваючи у людському тілі. Вона починає розуміти, що вона нічого не може. В неї немає свідомості. Вона якби застрягла у повітрі ні туди, ні сюди. На землю прийти не може, піднятися вище, бо немає на це сил. Її охоплює дуже сильний страх і розпач. Що ж тепер їй робити далі? Як бути? Де вона? Що її чекає? А в такому розгубленому стані вона, звісно, що не може нічого зробити. Є такі свідомості у Всесвіті, які забирають душі до простору, де вони перебувають. Тобто сплять і нічого не роблять. Їх там питають: а що ти робив усе життя на землі? Чому не виконав свої задачі душі? Чому навіть не намагався щось виконувати? Чому не робив добрих світлих справ? Чому не допомагав людям? Чому не підтримував і не давав свої сили і енергію іншим людям, коли вони її потребували? Що ти заробив за життя? Покажи. А показувати нічого, ні сил, ні енергії. Прожив знову життя даремно, і знову душі соромно за таке буття на землі. Але всі душі знають, що ходити на землю безкінечно неможливо. Є чіткі правила перебування у кожному просторі, цивілізація. На землю душа може приходити для очищення у втілення тільки 13 життів. Якщо вона за 13 життів не виконала свої задачі і не накопичила достатньо сил і енергії, щоб піднятися вище, тоді вона засинає навічно у просторі похорону, і більше ніхто цю душу не бачить. Вона там спить. Тобто, як цей процес називається літургійним сном, так і душа стає бездієва у цьому просторі. І тільки маленька кількість душ, приходячи з землі, можуть йти на інші рівні свідомості, тобто у цивілізації для подальшого очищення. І зараз настав час, що вже багато душ прийшли у своє 13-те життя і не бачать виходу для себе як душа. Бо вона розуміє, що засне у Всесвіті навічно після смерті. Тому Бог на це вже дуже давно дивиться, що відбувається і чому так відбувається. Все ж таки вирішив нас сюди прислати для того, щоб ми допомогли людству розібратися зі своїм життям, зі своїми невдачами, хворобами, залежностями та всім іншим, що бентежить людину. Але саме головне, що людина повинна від нас почути, так це її задача душі і серця на це втілення. І як собі допомогти, щоб прийти до стану гармонії та спокою. З цією інформацією ми вас вже ознайомили. Ще для вас є така цікава інформація, як пов'язана свідомість з такою хворобою, як шизофренія. Лікарі на землі нічого не знають про цю хворобу. Вони думають, що людина зійшла з розуму, бо в її голові відбуваються якісь речі, які ніхто не може відчути, крім самої людини. Тобто це не так, як, наприклад, захворіти на грип. Захворів, одужав і знаєш, як цей процес відбувається. З шизофренією зовсім не так. Ніхто від неї не зможе вилікуватися, і якщо ставиться діагноз шизофренія, то це вже інвалідність. Засунути людину у психлікарню чи під домашній арест і робити обмеження у всьому і таке інше. Але ніхто собі навіть не може уявити, що такої хвороби у всесвіті не існує, що це є прояв душі та серця людини. Бо вони обрали такий шлях, щоб людина нарешті їх почула і почала йти у правильному русі,
свого життя. Вони їй вже на повну катушку говорять, що ти не сам живеш по собі, що в тебе є ще жива душа та серце, і що потрібно їх чути і йти туди, куди вони говорять. Звісно, що ви будете казати, так а як можна слухати шизофреніків? Вони несуть якусь маячню. Це неможливо розібрати, що вони хочуть донести до співрозмовника, бо в них постійно плутаються думки, вони не можуть скомпонувати слова в речення, у них є недомовленість і таке інше. Так і є. Тому що, якщо б з самого початку людина не пішла на поводу свого розуму, який їй казав, ти до лікарні і з'ясовуй, що з тобою не так, чому ти відрізняєшся від інших людей, чому ти щось говориш, то всі думають, що ти божевільний. То людина під впливом свого розуму, суспільства, близьких, ще якихось інших обставин біжить у клініку до психотерапевта. А у лікарів є протоколи лікування, бо це все у традиційній медицині називається психічні захворювання і все. Ніхто з вчених собі ніколи не задавав питання, а чому люди чують якісь голоси у себе в голові. Невже це відхилення? Чому вони становлять дуже сильно агресивними? Чому вони не можуть ніяк впливати, контролювати свій стан? Чому їхні близькі люди від них страждають? Чому йде така вибірка, що не у всіх сім'ях є такі хворі? Чому вони кажуть, що хтось у їх голові ними керує? Тому що так і є. Такими людьми керують низькі цивілізації, тобто вони чують ту частоту, яку випромінюють самі люди, і до якої частоти можуть дотягнутися. І виходить так, що до частоти дотяглися, інформацію якусь отримують, мозок їм розшифровує по-своєму, і він видає назовні вже таку інформацію, яку зміг розшифрувати, і у більшості випадків розшифрував невірно. А далі, що з цим робити, не знають, бо мало людей можуть спілкуватися з цивілізаціями в усвідомленому житті. Не всі люди до цього випадку хвороби займалися духовним розвитком. Не всі стикалися з тим, що можуть чути інші цивілізації. Не всі можуть зупинити вплив їх на себе. Не всі можуть приборкати темні сторони свого буття, щоб перестати чути ту нерозбірливу, іноді розбірливу мову, тому що мозок все обробив і видав інформацію, яку йому захотілося, а не ту, яку прийняв спочатку, бо він не може її розпізнати. І це дуже важко зрозуміти, що ти, як людина, з цим нічого не можеш зробити. Тебе не можуть вилікувати лікарі, тільки все життя потрібно пити ліки. Ти сам з цим не зможеш впоратися. І що тобі робити далі, як жити? Проіснувати все життя як людина, в якій затуманений розум, тоді навіщо я живу? Яка з мене користь для близьких, суспільства, культури та інших сфер життя? Скільки я ще буду жити в такому стані, постійно перебуваючи в депресії і в страху не випити ліки, спонтанно забути, що треба це зробити? І на ці всі питання немає відповідей, бо вони їх не знають. Не знають, що казати близьким людям, у яких захворіла людина. Не знають, як їх лікувати, щоб отримати одужання. Не знають, як бути з тією інформацією, яку розповідають на прийомах пацієнти. Не знають достовірно, ця хвороба передається генетично спадково, чи це набуте захворювання. Тому багато запитань залишаються без відповіді. А все дуже просто. Душа такої людини почала чути серце та стикнулася з тим,
що те, що почула людина, не входить в ті рамки, в яких вона живе, що це неможливо, що хвора людина хоче когось вбити, чи бути дуже агресивною, чи відчувати себе кимось із відомих людей, особливо вже померлих. Людина відчуває жах, що з нею відбувається. Чому вона почала змінюватися так, що суспільство її не визнає? Чому їй ніхто не може допомогти? Але в такої людини є вихід. Їй треба з опікуном, близькою людиною, якою вона довіряє, звернутися до нас. Ми зможемо їй допомогти, опанувати в собі темряву і закінчити з тим, що постійно відбувається в її голові. Але сама головна умова закінчення діагнозу шизофренія для такої людини є повне виконання наших рекомендацій на постійній основі. Тільки якщо людина згодна на ті умови, які будуть їй озвучені, і вона зможе їх виконувати, тільки тоді вона зможе знайти спокій і рівновагу. Без бажання самої людини пройти процес змін у своєму житті нічого не відбудеться. Ми ніяким чином не відміняємо процес лікування медикаментозно. Це все нам не потрібно, бо це все є відповідальність лікарів, і ми туди не ліземо. А лише надаємо змогу розібратися в собі, чому ви дійшли до такого стану, і що саме вам потрібно робити, щоб позбутися цієї хвороби. Для людей з психічними розладами наші консультації безкоштовні. Одна умова – це витримка часу консультації. З більш детальною інформацією ви зможете ознайомитися на нашому сайті, який закріплений за посиланням під відео. Але ви повинні дуже уважно прочитати сайт і знайти інформацію про те, скільки в тиждень ми можемо прийняти людей по пільговій категорії. Бо ви не одні, які маєте пільги. Там доволі великий перелік осіб, які мають від нас пільгу. Тому, якщо зацікавила вас наша пропозиція, то можна до нас записатися на консультацію в Телеграмі. Номер буде закріплений в описі під відео. Вона буде проходити в онлайн-форматі по тим каналам зв'язку, які ми вам напишемо в повідомленні, попередньо з'ясувавши всі деталі консультації. З цим питанням ми вже розібралися і переходимо до наступного – рівні душі. Але вони вже будуть у наступному відео. До побачення та не забувайте, що однією з основних задач душі та серця на землі є прояв світла та самостійний вибір душі та серця людини. До нових зустрічей!